а й працюємо над їх вирішенням. Наприклад, ми знаємо, що бізнес занепокоєний великістю кількістю податків і як наслідок великим документообігом. Тому ми маємо намір в наступному році віднайти варіанти скорочення та оптимізації структури податків за рахунок відмови від неефективних. В наших планах, зокрема, перенесення акцентів на оподаткування споживання. Не менш важливим для міністерства є подальше зменшення втручання у діяльність сумлінного платника податку. В цьому році кількість перевірок бізнесу знижена на 30% до 5,8 тисяч. Разом з тим, за рахунок об'єднаних податкової митного аудиту, ми значно збільшили ефективність. З наступного року міністерство проводимо спільну перевірку з органами фінансового контролю, що дозволить в меншій мірі відволікати бізнес від його основної завдання.